Привіт і слава Україні! Отже, друзі, російська пропагандистська машина нам колись витягувала політичний труп Януковича, ще витягували нам на медіа простір політичний труп Азарова. Ну і ми будували і вибудували. І виділили на кінець нам от зараз, буквально сьогодні, політичний труп Медведчука. Він навіть там щось там написав, і з цього приводу була непогана, на моє глибоке переконання, передача в телеканалі «Еспресо» з Сергієм Руденко. І я думаю, що вона заслуговує на увагу, і якщо на те ваша ласка, ви підпишетеся і перепостите це відео. Дякую, і дивимося сюжет. Ну а далі у нас на зв'язку Ігор Лапін, спецпризначенець, офіцер Збройних сил України, народний депутат України 8-го скликання. Пане майоре, доброго дня, доброго вам здоров'я, радий вас бачити в ефірі телеканалу «Еспресо». Слава Україні! Героям слава! Давайте, пане Ігоре, розпочнемо нашу розмову з Медведчука, бо сьогодні кум Путіна оприлюднив великий текст в російських «Ізвєстях», де він сказав про те, що треба формувати новий політичний рух невдоволених нинішньою владою України. Він пише про те, що треба створити українську партію миру. Українську партію миру ні в Європі, ні в США не шанують. Це красномовно говорить про те, що більшість американських та європейських політиків жодного миру в Україні не хочуть, але це зовсім не означає, що українці не хочуть миру, і військовий тріумф Зеленського їм важливіший за свої життя та зруйновані будинки. Просто тих, хто виступав за мир, за вказівкою Заходу оббрехали, залякали та репресували. Українська партія миру просто не вписалася у західну демократію. Необхідно створити політичний рух з тих, хто не здався, хто не зрікся від своїх переконань під страхом смерті та в'язниці, хто не бажає, щоб його країна стала місцем геополітичних розбірок. Світ має почути таких людей, в який би спосіб Захід не вимагав монополії на правду. Ну, фактично, пане Ігоре, Медведчук, якого минулого тижня позбавили українського громадянства, закликає створити в Україні партію Путіна. І, я так розумію, він претендує на цю роль. Як ви загалом ставитесь до людини, яка не має українського вже громадянства, створити українську партію миру? Ну, перш за все, я, чесно кажучи, навіть не здивований тому бреду, який нагородив Медведчук, цей політичний, та й, в принципі, і так по життю він вже труп. От, його там той нафталін витягнули, ну ще Януковича могли би витягнути, Азарова могли би витягнути, зробити спільну присуху якусь там. Ну, чесно кажучи, це, знаєте, це щось вони таке натякають на те, що вони, напевно, будуть створювати якийсь уряд у вигнанні. Ну, щось будуть видумувати для якогось незрозумілого електорату, тому що росіяни сповідують війну в Україні, українці сповідують захист від росіян і покарання для Росії за те, що вони начудили в нас в державі. А Медведчук розповідає мені програму партії «Слуга народу». Так, а ви що, не пам'ятаєте? Треба просто перестати стріляти. Війна, тому що це кому-то вигідно. Ви що, невже в нас, в українців, така маленька флешка в голові стоїть, з пам'яттю? Ні, у нас нормальна флешка. Ми вже таку партію миру привели до влади. Наша нам ще одна партія миру. До речі, ця партія миру, яка прийшла до влади, сьогодні сповідує армія, мова, віра. Тому що вони розуміють, що це все утопія. І українці розуміють, що це все утопія. Те, що в нашому, як кажу, в русском язикі, як я казав, щодо Фаїни Раневської, сказали, що от в русском словарі нету слова «жопа». А вона каже, странно, жопа є, а слова ні. Так от в цій ситуації в нас є партія ОПЗЖ, яка сьогодні з партією «Слуги народу» перефарбувалися на ходу і почали кричати «Армія, мова, віра». Навіть Шуфрич вийшов на трибуну парламенту і сказав, що він увірував в європейський курс України. Що нам ще треба? Ну яких ще реформ нам не вистачає в цьому контексті? Значить, якщо серйозно, це я, звичайно, так трошки відволікся від основного вашого запитання, але оця от нічість, яка привела до мене в державу війну, вона має бути покарана, тому що вона ще не покарана.
І коли російська оця от федерація почне розпадатися, можливо, ще я доживу, можливо, наші діти все застануть. Я не знаю, скільки буде тривати наша боротьба, але оце все має бути покаране. Кожен росіянин, який віддавав накази, який натискав на гачок тих ракетних комплексів і так далі, має бути покараний. До них, до всіх додому прийдуть. От вони просто мають зрозуміти, і до Медведчука прийдуть. Чесно кажучи, я навіть не уявляю своєї реакції, якщо десь там колись після війни, будучи на якомусь там в Європі, десь там подорожуючи по Європі, я зустріну Медведчука. Вряд ли охорона його врятує. І таких людей в Україні мільйони. От в чому суть цього всього трешу, який нагородив Медведчук, скажімо так, ну, намагаючись щось там, ще щось коментувати. Я навіть взагалі не знаю, про чому ми про нього стільки говоримо. Його політична сила ОПЗЖ, да, вже перестала існувати в державі Україна. Але я вона сидить у Верховній Раді України, пане Ігоре. Я тому не можу зрозуміти, чого вони ще до сих пір сидять. Представники якої партії, представники якої політичної програми сидять у мене в парламенті в державі Україна, поки хлопці гинуть на фронті. От це мене це теж мучить. І коли мені починають розповідати, ну слухай, ну ти ж юрист, ти ж маєш розуміти, що по Конституції є вичерпний перелік, то я завжди кажу, так запустіть цей процес зміни до Конституції. Запустіть його, а не тільки бла-бла-бла, що це неможливо, бо це ж зміна до Конституції. А що ви зробили, щоб змінити, щоб внести ці зміни, запустити цей процес? Є повнота влади. Я думаю, що в цій ситуації не лише, скажімо так, «Слуга народу» буде з ОПЗЖ голосувати. Звичайно, ОПЗЖ їх тут не підтримає. Але є інші політичні сили, які є в опозиції, але тим не менше, ви знаєте, у нас в Україні є зелені, там, червоні, в клітинку, в кружочок, в ромашку. Різні люди з різними політичними вподобаннями, можливо. Але всіх їх об'єднує люта ненависть до російських окупантів і всього того, що в нашому сьогоднішньому житті є від Росії. І тому це об'єднання якраз і може зробити. Другий момент. Від цієї політичної сили, за її квотою в нас в ЦВК сидять представники. Ну тут же ж не треба змінювати Конституцію. Тут просто треба звільнити їх, тому що вони представляють неіснуючу політичну силу. Мало того, заборонено в державі Україні. Тому що вони прийшли по квоті цієї політичної сили. У нас Комітет свободи слова вже згадав лише раз того чорта от Шуфрича, але тим не менше він очолює Комітет свободи слова по квоті політичної сили ОПЗЖ. Ну, чесно кажучи, ну яких ще нам реформ не вистачає? Партія миру у нас вже одна була. Ракетні програми закриті. Ми ж всі це добре пам'ятаємо. Ні, я кажу, в кого коротка флешка і мало гігабайт на ній, то ми нагадаємо за допомогою вашого телеканалу, за допомогою інших інформаційних ресурсів, які ще оці захисничі свободи слова не викинули з нашого медіапростору, не викинули з цифрового телебачення. У нас є Ютуб, у нас є інші ресурси, ми все рівно будемо боротися проти російських наративів в моїй країні. Оці от хороші русські, які заполоняють наші ефіри, породжують пропагандистські наративи вже тепер не з Росії сюди несуть. Ні, вже в нас з'явилися свої доморощені рожеві поні, які розповідають про збиття ППО, що ту ракету і про Дніпро. Не будемо називати, прості господі, Арестовичів і так далі в цьому ефірі. Не будемо поплюжити це святе місце, скажімо так, ефір вашої програми. Ну, чесно кажучи, мене вже просто це от дістає. І саме в цьому контексті, ще раз наголошую, немає такої політичної сили, як ОПЗЖ. А партія миру в нас вже була. Богу дякувати, дійшло. Після 24 лютого. Ні, сьогодні, звичайно, влада збирає оплески. Ще раз наголошую, всі ці оплески – це оплески Збройним силам України, українському народу, волонтерам та українському духу. Вони сьогодні збирають їх не завдяки, а всупереч тій політиці, котру вони пропагували до 24 лютого. Оце от така от мене думка. Але дивіться, от пане Ігоре, коли я говорю про Медведчука і згадав про цей текст, який написав Медведчук, коли ми говоримо про ОПЗЖ, колишнє ОПЗЖ, яке насправді не колишнє, а теперішнє, і ми розуміємо, що в Україні є ще депутатів різних рівнів, більше 400
тисяч від ОПЗЖ по всіх райрадах, міськрадах, сільрадах. Це ж велика, велика кількість людей, яка була обрана 2020 року на виборах, на місцевих виборах. Третій результат у них був в країні. Коли ми говоримо про те, що в Україні далі діє Російська Православна Церква, попри те, що Епіфаній зайшов і провів там богослужіння в Києво-Печерській лаврі, вся ця церква як працювала, так і працює. Їхня економіка внутрішня як працювала, так і працює. Вони як збирали гроші і передавали там Кирилу, так очевидно цей процес і продовжується. Чи може Російська Федерація створити в Україні внутрішній фронт і спробувати спровокувати ситуацію, бо ми розуміємо, що нинішня війна Росії проти України, вона є гібридною. І коли знову рухають Медведчука, знову рухають цих депутатів, які є колаборантами і розраховують на Російську Федерацію, коли є церква, яка відверто працює на Москву, це ж доволі просто в нинішній ситуації створити ще одну, один прецедент і ще один фронт, внутрішній фронт. Ну дивіться, перш за все, російське лобі і російські гроші, вони процвітають в Україні. Це факт. Я тут з вами повністю погоджуюсь, що так вони можуть. Тому що дехто, можливо, скаже, та ну ти що, під час війни, та Росія агресор, та ми їх тут порвемо. Та не порвемо. Я вам приведу маленьких два приклади. Один приклад – це Дніпро. Розбомблений будинок, трагедія, люди розбирають завали, а в цей час поліцейські затримують двох хлопців 17 там, років, плюс-мінус там, старшокласників, за тим ділом, що вони фотографували на телефон об'єкт енергетичної інфраструктури свого міста. Окрім того, в них ще й вилучили ці телефони, і фотографії збереглися, і російські контакти збереглися. Тому, коли мені хтось каже, що та ну ти що, та ми їх тут зараз порвемо, та нічого ми не порвемо. Тому що дуже часто, густо, в них є багато грошей. І коли мені говорять, що російське лобі, воно тільки в Європі, та в нас воно не менше. Давайте не забувати, от ми щось там згадували за тих покійників ОПЗЖ, а давайте ще згадаємо. У нас ще була така партія Шарія, яка завела в Маріуполі і в Харкові свою політичну силу в міські ради. Ви уявляєте? А сьогодні представники цієї партії, скажімо так, ті, які популяризували Шарія і інших, сьогодні в Ютуб, в соціальних мережах, що роблять? Хайпують на темі допитів російських військовополонених. Ви можете допитати російського військовополоненого? Ні. І я не можу. А вони можуть. А за які такі заслуги? Вони створюють багатомільйонні канали, саме хайпуючи на цих темах, і їм на це дає добро хто? Президент? Ні. Повірте мені. Я, чесно кажучи, нещодавно розмовляв з прихильниками Зеленського, і вони, в принципі, ну, так, неадекватно реагують на будь-яку критику в адресу президента, але з другої сторони, коли їм задаєш питання, окей, а ви голосували за Єрмака? Ні, а за Богдана? А вони кажуть, а хто то такий? Вони вже забулися, хто то такий. Можливо, хтось з них голосував за Арестовичів, чи за Тимошенка Кирила на тому волонтерському джипі. Хтось з цих людей в бюлетенях ці прізвища бачив? Або ще в нас такий Демченко був, архітектор харківських угод в свій час, теж сидів в офісі президента. Чи Татару, той, котрого НАБУ доганяє, а ніяк догнати не може, бо він очолює напрямок силового блоку в офісі президента України. То хтось з них, за цих людей голосував? Ні. Тоді в мене питання в цій задачі. Значить, в нас є російське лобі, яке дозволяє це робити. Є ті гроші, які дозволяють це купувати. Ще раз наголошую, в наших людей, знаєте, іноді часто густо дійсно буває маленька флешка в пам'яті. Вони не пам'ятають справу вагнерівців. Ну, тобто вони не пам'ятають. Вони не пам'ятають згорнуті програми, згорнуту програму тої самої САУ Богдана, якою зараз всі восхваляють, як вона молнієносно звільнила острів Зміїний разом з Цезаром. Да, вони стали дві пушки, поставили і розфігачили той Зміїний разом з тими рашистами. І тепер там майоріє український прапор, а росіяни зробили жест доброї волі. Але ще раз наголошую, в нас, на жаль, немає сьогодні чим дістати, ну, наприклад, десь так, в район Урала. Або ще, а чому немає?
Ну, у нас ж людей коротка пам'ять. Вони навіть не знають, що у нас були такі ракетні програми, як «Борисфен», «Сапсан», які до Москви добувають, ну, як це саме, без проблем. Розумієте? Тому от з однієї сторони ми розуміємо, що це неможливо, бо ми воююча країна, і ми тут ще всіх рашистів порішаємо. А з другої сторони, 17-річних хлопчиків в Дніпрі фоткають енергетичні об'єкти. Розумієте? І отакі от політичні, з однієї сторони, трупи потрібні, як Медведчук, вони потрібні лише для того, щоб якось протестувати реакцію і так далі. Але реакція в соцмережах буде однозначно. Росія – ворог, так, звичайно. Сьогодні всі перевзулися на літу, шаріївці, ОПЗЖовці. Всі вони увірували в європейське майбутнє України. Розумієте? Ну, я просто знаю інший момент, що те, що наружі, це ми не побачимо. А там, де російське бабло, воно буде працювати. І, можливо, умовний Медведчук чи хтось інший там буде куратором всіх процесів. Так, своєю мордою він вже сюди в Україну не влізе ні в які політичні процеси. І, до речі, скажімо так, ну, він для мене, ніхто звати його ніяк на сьогоднішній день. Розумієте? Так, він був депутатом Верховної Ради України, так само, як і той же самий Беглий Кузьмін, який не появлявся в Україні всю весь постмайданівський період, і якогось такого странного образу ЦВК все-таки зареєструвало Кузьміна кандидатом в парламент. З якого дива? Ну як? Ну, він ж був в Донецьку, Донецька наша Україна. А звідки ви знаєте? Ну, він нам сказав. Ви уявляєте? Тобто, оцей цинізм. Оці от бігли, вони поповерталися. І російські гроші дійсно працюють. Бо якби вони не працювали би, то сьогодні би прикордонник, який випустив Портнова за межі України, сидів би в тюрмі. І якби російські гроші не працювали би, то коригувальник, яка коригувала артилерію рашистів в Київщині, не вийшла би під заставу. І харківська коригувальниця не вийшла би під заставу. І такі, як Єфремови, це ж теж соратники Медведчука. Вони не ходили би сьогодні на волі. Розумієте? Тому, коли українці кажуть, що ми не допустимо, і ми тут отомстим, кому? Цемаха верніть, беркутівців верніть, мстителі. Тому в цій ситуації, чесно кажучи, оці хайпи соцмереж, що ми тут не допустимо, я в них слабо вірю. А в те, що серед ночі до Медведчука, де в якомусь готелі, якоїсь умовної Анталії, якщо він туди приїде, чи якоїсь умовної Вірони, хтось колись прийде, це я свято віру. Дякую, що подивилися цей сюжет. Ну, буквально на завершення скажу, окрім, звичайно, стандартних наших з вами фраз, це вподобайка, коментар, перепост відео. Звичайно, це мені дуже потрібно для розвитку канала. Наголошую, нас вже більше як 20 тисяч, і це за майже, ну, трошки більше як за місяць часу. Я думаю, що ми будемо розвиватися, тому що ви допомагаєте мені. Подивились ми відео, сюжет. Можу від себе лише сказати. Второй раз партія міра з Російської Федерації в Україні до влади не має прийти. Ну, я так вважаю. Тому що нам потрібно поставити крапку раз і назавжди. Слава Україні!